Всім привіт, мене звуть Юрій. Не так давно я явився в просторах інтернету і натрапив на цей конкурс. Він мені видався дуже цікавим, і я розповів про нього Петру. І Петро сказав, чому б нам не спробувати. Ну, так народилась наша команда. Привіт, мене звати Петро, мені 21 рік, і поки я працюю офіціантом. До моїх основних захоплень можна віднести три речі. Це кіно, це гірські лижі і, звичайно, подорожі. Я вивчав режисуру близько 5 років і продовжую нею займатися. Зрозумів, що відео, зйомка та кіно – це взагалі моє покликання. Також я дуже люблю подорожувати, адже це можливість почерпнути нове натхнення і розширити свої горизонти. Кожна нова подорож для мене – це можливість побачити кусочок чогось великого і незнаного досі. Це, можна сказати, виклик самому собі. Особливо це відчутно, коли я подорожую автостопом. Адже кожен новий день приносить нові пригоди і несподіванки. Відеомарафон дасть можливість нам об'єднати наші основні захоплення. Також це велика можливість для нас зняти дійсно круте кіно і показати його глядачам. Нехай переможе найкращий! Подорожі для мене – це можливість побачити кусочок чогось. Ти можеш перестати?